Зараз він нам покажеться у футболочці. Ага. Так, гарно. Ну, якраз на тебе, Елічка. Молодець. Так, беремо 9. Я, ну покажи малюночок. О, велосипедку. Супер. Супер, гарно. Беремо велосипед. Про день народження, да? Ми готуємося. Йому купуємо новенький одяг. Які ми купили футболочки? Таку маєчку без рукавочку. Так, ціни от у Вібрі 8 євро маєчка. Така футболочка теж у Вібрі. 8,99, 9 євро. Така Каліфорнія. 100% бавовна. І ще тут візьмемо в Скарпіно дві футболочки. Вони тут теж зараз по 9 євро. От завезли, ми прийшли. Літній такий асортиментик. Так що беремо новенькі ми футболочки. Готуємося до літнього сезону. Да? Он таку ще ми беремо з машиною. Теж гарна, 9 євро. І ту з велосипедом. Так, я не роздивилась, не машина, а байк. Вінтаж Motors American Style. Легенд. Ну що, задоволений? Ні. Чого не задоволений? Бо ти будеш не знімати футболки. Бери футболки. І неси на касу, давай. Це ми зараз в магазині Скапіно. Тут багато взуття. Є одяг. Мені подобається, я тут теж собі інколи щось знаходжу. Вон такі жіночі. А зараз тут по 8, по 9 євро футболочки. Жіночі, чоловічі. Ні, таке мені шуба не треба. Сейл, сейл. А носочки на другий артикль 50% знижка. Тут навіть плаття такі є. Блузки. Крокси по 9 євро. Дитячі маленькі по 7. Динозаврики. Почки тут. Зараз оцінені по 8 євро. Така літня, легенька. Nike. Nike 20 євро. Теж така якісна, гарна. А ну міряй. Нормально. Воно легенька така. Кепочка тільки треба затягнути. Обожнюю Айран. Єдине місце, де його можна купити, це турецькі магазинчики або турецькі кафешки. І додому взяли ще такий великий. Для окрошки буде супер. У нас скоро буде своя редиска, петрушка. Будемо робити окрошку. Обожнюю. Хто обожнює окрошку? І, поїхали букети продавати.
Як я скучаю за своєю вуличкою цвіточною. І от ми сьогодні по ній прогулюємося. Дивіться, які тут є квіти. Отакі бідонії, комплекти вже. Фіолетова, жовта, біла, дрібненька бідонія. Ой, а хто бачив, прям така бордова-бордова, аж чорна. Перший раз бачу таку, а всередині точно чорна. Так трошки відливає бордовим, така композиція. Такого ще не бачила. Це на любителя. Так, а це що таке класне, класне? Ой, такий кущик. Як він називається? Помаранчевим цвіте. Так, мої дорогі глядачі, вам цікаво квіти, як я зрозуміла, і хочу вам зараз познімати, скільки коштують в Нідерландах отакі троянди, уже отакі, от бачите, виросші, і які вже цвітуть. Отакі високі вже трояндочки, це, мабуть, плетюча, я так розумію. От, і всі вони коштують по 10 євро. Ось на малюночках можете дивитися назву. Crazy in Love, Crazy in Love Vanilla, Crazy in Love Pink, Crazy in Love Pink, Crazy in Love Red. От, бачите, три види таких троянд. Схоже, що вони плетючі. І от вони по 10 євро в супермаркеті Albert Heijn. Така от краса. Не знаю, чи вони приймаються в такому вигляді. Напишіть мені, будь ласка. Ну, я вже посадила собі плетючку. Так, а тут кліматіс. Кліматіс тут теж 10 євро. Отакий. Так, як він називається? Бернадіна. Так? Бернадіна, Юан, Нубія і Самарітян. Джо. Чотири види кліматісів теж по 10 євро. Такі. Зелений борщ щавлю з нашої дачі. А дивіться, яка кружка. Ви бачите? Яка у мене кружка. Це я і мої помідори. Всім смачного! Неймовірний захід сонця. Ви тільки подивіться. Хмара. І як облискує за нею сонце. Там голубе небо. Сонечко сховається.